одяг, концтовари та інші речі. Разом з колегами продовжуємо робити добрі справи та зібрали необхідне для фонду «Посмішка дитини». В офісі фонду зустрічаємо тих, кому безпосередньо необхідна така допомога. Запоріжанка Катерина разом з чоловіком виховує 4 дітей. До «Посмішки дитини» звернулась вперше. И мы выбрали для детей одежду, обувь, для самой маленькой игрушки. Нам подарили целую упаковку памперсов. И для себя, конечно, потому что все уходит на детей. В основном расходы только на еду. Її 9-річний син Богдан показав нам, що обрав для себе та сестричок. Это Даша, это Виталиня. И вот, ну, и вот еще им два мячика. Это я взял себе. Благодійному фонду «Посмішка дитини» 7 років. Його започаткувала група волонтерок. Зараз тут працюють 10 і допомагають близько 100 небайдужих. Окрім Запоріжжя, фонд має офіс ще у місті Бахмут Донецької області. У «Посмішці дитини» допомагають людям всебічно. Перш за все, підтримують матеріально. Ось тут ми спочатку приймаємо, потім зберігаємо, і в процесі протягом дня приходять волонтери, або ми там допомагаємо, сортуємо. Більша частина допомоги зараз йде це родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах, які проживають в місті Запоріжжя, а також Запорізька область. В Запорізькій області ми працюємо разом з об'єднаними територіальними громадами та соціальними службами, які є при них. Долучитися до збору необхідних речей може кожен, а саме принести. Дитячий та дорослий одяг, взуття різних розмірів, засоби особистої гігієни, канцтовари, дитячі книги, настільні ігри, DVD-диски з мультфільмами чи пізнавальними програмами. Найголовніша вимога, щоб будь-яка речі, які нам передають, вони були пригодні для подальшого використання. Тобто вони повинні бути чисті, вони повинні бути без дірок, вони повинні мати такий вигляд, що можна взяти та одягнути. Ми сортуємо саме для того, щоб люди, які потребують допомоги, не засмучувалися, коли отримують там поломане або порване речі, там іграшки. Окрім цього, благодійний фонд веде інформаційну просвітницьку діяльність та надає моральну допомогу людям. Ми кожну неділю їздимо по інтернатам області великою командою і забираємо всіх діток на свої якісь активності, займаємося соціальною адаптацією дітей. Ми дуже чекаємо, щоб до нас приходили люди, які можуть ділитися своїм досвідом, які хочуть поділитися досвідом з дітьми, щоб вони навчили їх новим знанням. Наприклад, це може врач-стоматолог бути, це може бути айтішник, це може бути чоловік, просто, який розкаже про якусь фінансову грамотність. Разом з 16 волонтерами ми відправились до Васильівської школи-інтернату, щоб подивитися, як реалізують цей проект. Дітей поділили на групи та провели цікаві заняття. Тут і уроки з гуртування. Ви хто? Весна! А всі разом ви хто? Команда! І наведення краси. Робимо самі гарні, самі модні зачіски для цих парубків. Вставай, подивись. І перегляд цікавого відео у мобільному планетарії. Що в листику знаходиться внутрі, ми смотрели там, де на дереві, що в цвітах, в людях, в тварин. А також дітворі показували пізнавальне відео в віртуальній реальності та вчили доглядати за волоссям і робити гарні зачіски. Вкотре переконуємося, що добро не обов'язково має бути матеріальним, і зробити його можна, навіть передавши власний досвід чи навчаючи чомусь корисному. Отож, якщо ви теж хочете допомогти підопічним благодійного фонду «Посмішка дитини», телефонуйте за номером, вказаним на екрані. А наш телеканал тим часом продовжує марафон «5 добрих справ». Ірина Дєдушева, Ігор Бахіркін, ТВ5.